Лікар-ортопед Сергій Гар'ян оперує бійців з 2014 року. Каже, з початком повномасштабної війни навантаження на лікарню зросло вдвічі. Клініка почала приймати бійців і цивільних, яких привозять евакуаційними потягами. Перших пацієнтів ми отримали військових 24 квітня. З 2014 року ми працюємо з важкими травмами, просто кількість їх була значно менша. А так, скажімо, тих операцій, які ми виконували раніше один в місяць, то ми виконуємо деколи там 5-10 в тиждень. Тобто основні травми – це важкі пошкодження кінцівок, ті пацієнти, з якими ми працюємо, з великими дефектами якихось м'яких тканин, так і кісткової тканини. З усіх пацієнтів, яких оперують, 70% – це військові, а 30% – цивільні. Ми беремося за випадки, які треба важко і довго лікувати. Чим важчий випадок, тим більше він наш. За 9 років війни, каже ортопед, характер травм, з якими працюють, змінився. На 100 міновибухових поранень у нас лише може бути 2 поранення з вогнепальної зброї. Що свідчить про більш дистанційну війну? Такі пошкодження дуже важкі, тому що вони мають велику площу пораження і велику енергію, кінетику пораження. Як правило, такі це важкі рани, завжди забруднені рани. Коли ми з вогнепальними пораненнями питання можемо вирішувати в короткий термін до тижня часу, то з деякими міновибуховими ранами приходиться працювати дуже довго. Зараз Сергій Гар'ян проводить по 30 операцій у день. Часу на відпочинок, каже, практично немає. Втомлюються пацієнти, втомлюються лікарі. Але є мета і, напевно, віра в скорішу перемогу, тому всім виходить тримати удар. З початку повномасштабної війни у відділенні зробили майже 3,5 тисячі операцій, каже Сергій Гар'ян. За його словами, в середньому це 100 оперативних втручань щотижня. У січні цього року лікарі прооперували 400 людей. Ми всі любимо свою роботу. Якщо ми в тилу, то ми маємо робити свою роботу надзвичайно якісно, для того, щоб вертати скоріше до нормального життя тих пацієнтів, військових, які постраждали від війни. У мене зіркова команда лікарів молодих, освічених, мотивованих, фізично сильних, які бажають, хочуть і можуть працювати. За час російсько-української війни, каже лікар, навчилися працювати з травмами, з якими раніше не стикалися. Як кажуть наші закордонні колеги, ви отримали найрідкісніший досвід. Враховуючи ту кількість поранених, яка все одно є, гріх не скористатися, не вчитися, не аналізувати, не виконувати свою роботу і не аналізувати її. Що таке досвід? Це аналіз своєї роботи. Сергій Гар'ян – заслужений лікар України. У серпні минулого року отримав орден Святого Пантелеймона, який лікарі називають медичним Оскаром. Проте, каже, найціннішими є подяки від бійців, яких зміг поставити на ноги. Це не державна нагорода, але це хлопці, яких я лікував з ДУКу. Тоді були з правого сектора. Я їх лікував, і вони п'ятеро прийшли на День медика з троєм сюди. Прийшли, віддали честь, привітали і подарували мені таку модель. Вона мені дуже цінна. І вони прийшли сюди своїми ножками, тому це було приємно. Також у кабінеті лікар зберігає прапор. Його передали захисники Донецького аеропорту. Бійці 3-го сполку спецназу є. Вони подарували прапор зі своїми особистими підписами. Це такі речі, які пам'ятаєш. Є там 140-го центру спеціальних операцій подяки, є від морської піхоти, багато є. Це такі найдорожчі подарунки. Сергію Гар'яну 45 років, 24 з них працює лікарем-ортопедом. Зараз чоловік завідує відділенням ортопедії і травматології в Тернопільській обласній лікарні. Я відчуваю себе на своєму місці, я відчуваю себе потрібним. Будучи тут в тилу, нічого важкого немає в тому робити свою улюблену роботу в такий важкий для України час і робити її багато. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.